вас вітає найспортивніша програма «Вперед на Олімп». І щотижня ми слідкуємо за досягненнями наших олімпійців. Сьогодні в поле нашого зору потрапила Федерація ковзанярського спорту України з усіма її плюсами та мінусами. Якщо говорити о конькобіжному спорті в Україні, то треба посмотреть правді в глаза і сказати конкретно, що у нас його просто нет. Натомість є шорт-трек, і його представники доводять, що і на нашій вулиці буде свято. Софія Власова завоювала ліцензію на Олімпіаду на дистанції 1000 метрів. І якщо все буде добре, матиме ще одну. Я вважаю, це для мене хороше досягнення. Коли їхала на ці соревнования, я дуже хотіла завоювати цю ліцензію. У мене там вийшло. І, можна сказати, я загадала, якщо у мене там вийшло завоювати ліцензію, то і коли вже будуть відборні в Сочі, то теж вийшло. Так вийшло. Ще одна зірочка українського шорт-треку – Марія Долгополова. На юнацькій олімпіаді в Інсбруку вона була другою. Також не будемо забувати про дитячі школи. На Льодовій арені «Шалет» є чудова школа шорт-треку «Вікторія», де займається вся столична молодь. Я дивилася відео, як катаються в шорт-треку, і мені дуже подобалося, я захотіла цим займатися. Не секрет, що Україна небагата на здобутки у зимових видах спорту. І шорт-трековці в нас не такі популярні, як біатлоністи. Втім, цей вид спорту вніс свій внесок до олімпійської історії країни. Згадаємо наші перемоги. 2005 рік – це бронзові призери, мужська естафетна команда чемпіонату Європи. Це, я вважаю, велике досягнення. 2007 рік – це 8-е місце на чемпіонаті світу. Я просто хочу напомнити про те, що на чемпіонат світу у нас допускається всього 8 сильніших команд в світі. У 2007 році наша збірна команда мужська була в восьмерці сильніших в світі і поїхала на чемпіонат світу. Це 2012 рік на перших юношеських зимних олімпійських іграх срібна медаль у Марії Долгополової з Харкова. І на сьогоднішній день я вважаю, що велике досягнення є те, що ми маємо одну жінку олімпійську ліцензію на дистанції 1000 метрів на предстоящі Олімпійські ігри в Сочі. Це говорить про те, що ми вже попадаємо в 32 сильніших в світі. Це, я вважаю, що це велике досягнення при тих умовах, в яких ми тренуємося. А тренуємося ми хоч і не в диких, проте не дуже зручних умовах. Єдиною льодовою ареною, де готують чемпіонів із шорт-треку, виявилась вже давно нам знайома на вулиці Шалет. На вигляд, скажете, хороша ковзанка? Проте не для занять шорт-треком. Адже для цього спорту потрібні захисні мати, щоб не врізатися у бортик і не переламати собі ноги. А це обходиться недешево. Не на всіх катках є мати. Защитні мати, ці матраси, вони, це необхідно. Без них ми не зможемо кататися на льду, тому що у нас достатньо екстремальний вид спорту і нам потрібна защита. Один мат стоїть около 3000 гривень, нам потрібно їх хоча б 100. 100 матов – це 300 тисяч гривень, це теж гроші немалі. Вторая, теж не менш важлива проблема – це в тому, що де їх хранити, ці мати. Ведь на тих существуючих катках, які на сьогоднішній день є, сложити навіть 100 матов – це дуже складно. Плюс, це ж виходить, це кожен раз, їх потрібно сложити где-то в якомусь определеному місці. Чому? Під кожною тренуванням ми повинні їх виставити на лід, повинні убрати зі льда. Это тоже, в принципе, очень все сложно. Допустим, во многих странах мира, даже, наверное, фактически во всех странах мира, есть свои катки, на которых тренируется только шорт-трек. А у нас на тех катках, которых я перечислил, два тренируются фигуристы, хоккеисты тренируются, массовое катание, арендаторы какие-то там еще существуют и так далее. Також справа от у чому. Час, котрий виділяють для ковзанярського спорту, це 1,5 години на день. І це для всіх вікових груп і ступенів підготовки одразу. Тож неважко зрозуміти, що умови дійсно не з легких. Втім, вітчизняні спортсмени справляються з будь-якими перешкодами. У наших людей, у наших спортсменів завжди бойовий настрой. Якщо ви, так сказати, були на катках і бачили, як вони в яких умовах тренуються, то я вважаю, що нашим спортсменам потрібно при житті пам'ятник ставити за те, що вони ежедневно ризикують своїм здоров'ям і своїм життям. Насправді, звісно, треба би більше льда, їх потрібно розділяти. У нас просто никогда не было столько детей, и сейчас старшие катаются вместе с младшими, потому что начали приходить все больше и больше детей. В прошлом году у нас время льда было 11-12 часов, никакой родитель не приведет ребенка в это время, это школа. А сейчас как раз очень удачно, после школы, пожалуйста, занимайся полезным видом спорта. Однак відрада є.
Нещодавно Україна подала заявку на проведення зимових Олімпійських ігор 2022. Тож, якщо цю заявку затвердять, це стане колосальним поштовхом підготовці вітчизняних спортсменів. Зокрема, відродиться ковзанярський вид спорту як такий. Строїтельство сучасних спортивних сооружений, на яких можна буде проводити не тільки тренування наших спортсменів для підготовки до міжнародних стартів, але й соревнования найвисокого рівня і ранга в дальнейшому. Це, звісно, і дасть огромний толчок розвитку, будемо опять-таки говорити, конькобіжному спорту і шорт-треку в Україні. У нас соревнования міжнародні не проводяться, тому що негде їх проводити. А якщо, так сказати, ці бази будуть построєні, то, звісно, я скажу так, що буде маса бажаючих приїхати в Україну і проучаствовать в міжнародних соревнованиях, які нам, можливо, предоставить в дальнейшому наша міжнародна федерація. А поки що маємо, що маємо. На відміну від спортсменів інших зимових видів, шорт-трековці тренуються в Україні, зокрема у Києві та Харкові. Таких два катка у нас є. Це каток на вулиці Шалет, який построили взамін снесеної льдинки, якщо ви пам'ятаєте, перед Євро-2012. І один каток в Харкові, который построили, так сказать, новый, называется он «Салтовский лед», там, где наши спортсмены, в принципе, спортсмены сборной команды проходят подготовку ко всем ответственным международным стартам и чемпионатам мира и Европы, также и Олимпийским играм. Та є один спортсмен, що тренується в Росії, оскільки його тренер живе саме там. Тож Сергій Ліфиренко ніби з нами, втім на відстані. В Криму Московской области живет его бывший тренер Григорьев Виктор Владимирович. И, так сказать, по согласию обеих сторон, так сказать, по решению, по согласованию планов подготовки, спортсмен находится там. Мы корректируем, конечно, все планы его, мы его поддержим и финансово, и морально будем так говорить. То есть в этом никаких у нас проблем нет. Но это единственный спортсмен, который у нас, сказать, проходит подготовку за границей. Все остальные спортсмены сборной команды Украины проходят подготовку в Украине. И уже вот на протяжении последних 8 лет, в принципе, мы не проводили ни одного сбора за границей. Если мы проводим, если у нас есть финансирование, если у нас есть деньги на подготовку нашей сборной команды, то мы готовимся здесь, в Украине, на наших отечественных базах. Приємною новиною для всієї федерації ковзанярського спорту стало завоювання ліцензії на Олімпійські ігри у Сочі. Героїною вечора стала Софія Власова, котра, до речі, виборола квиток на Олімпіаду вже не вперше. Це моя друга ліцензія. Першу ліцензію завоювала для нашої дівчини, яка участвувала в дитячих Олімпійських іграх. Тобто я завоювала для неї ліцензію, вона поїхала в Інсбрук. Вот. І поэтому я считаю, это для меня хорошее достижение. Когда ехала на эти соревнования, я очень хотела завоевать эту лицензию. У меня там получилось. И, можно сказать, я загадала, если у меня там получится завоевать лицензию, то и когда уже будет отборная в Сочи, то тоже получится. Вот так получилось. Я немножко волнуюсь, потому что еще до Олимпиады больше 60 дней, нужно продержаться. Такое легкое волнение, но я очень рада, потому что это моя мечта, и она осуществляется. На першості світу Власова показала 32-й результат на дистанції 1000 метрів. А ось на півторакілометровому забізі Софія стала 37-ю. Тобто Україна цілком може розраховувати ще на одну ліцензію. Якщо ми маємо ліцензію на одній дистанції, і спортсмен, і спортсменка мають кращий результат на цій дистанції на кваліфікаційних соревнованнях, то на Олімпійській ігрі їде той спортсмен або спортсменка, яка має высший результат на квалификационных соревнованиях. Если же случится так, что мы будем иметь лицензию на двух дистанциях, а это не исключено, почему? Потому что на дистанции 1500 метров у нас Украина, опять-таки среди женщин, занимает 37-ю позицию. То есть следующая за той квотой 36 человек, которые допускаются на Олимпийские игры. До 10 января, если кто-то из национальных федераций других стран подтвердит или не подтвердит участие, то есть, естественно, поднимается сразу лист ожидания, и наша спортсменка, наша женщина будет, так сказать, в числе 36 и на дистанции 1500 метров. Звучить неправдоподібно, що якась країна відмовиться від участі в Олімпіаді. Проте шанси отримати другу ліцензію є. У багатьох країнах спортсмена відправляють на ігри лише тоді, якщо на кваліфікаційних змаганнях він посів місце не нижче 16-го.
В іншому випадку країна відмовляється від ліцензії. Тож ми маємо перспективи. Адже піднятися треба лише на одну сходинку. І наші спортсмени у грі. Є суперники, з якими можна боротися. Є, звісно, які намного-намного сильніше нас. Але це такий вид спорту, де може повезти. І не треба відмовлятися так від удачі і збрасувати щитів. Ну, все равно нужно готовиться, нам есть куда расти, есть возможности. Я тренируюсь с отличной командой, у меня много спарринг-партнеров, поэтому я думаю, что к Олимпийским играм я подойду на пике своей формы. Раніше Софія займалася саме ковзанярським спортом. Втім, через занепад льодового стадіону вирішує перейти у шорт-трек. І не помилилася, адже на сьогодні досягає результатів, а почала займатися ще з дитинства. Когда-то я увидела по телевизору, еще в возрасте 5 лет, соревнования по конькобежному спорту, Олимпийские игры. Меня очень впечатлило, мне всегда с детства нравилось бегать на перегонки с детьми, поэтому и очень нравилось кататься на коньках. Поэтому я выбрала конькобежный спорт, меня родители привели на ледовый стадион. Вот. Ну, я занималась до 2006 года. Потом меня пригласили поучаствовать в эстафете в Харькове. Была девочка для эстафетной команды. Ну, и я здесь и осталась. Отож, наразі подивимось, як підростаюче покоління готується в майбутньому вийти на міжнародні старти. Спортивна школа «Вікторія» сумлінно виховує майбутніх зірок ковзанярського спорту. Звичайно, по мірі можливостей. Втім, дітям подобається шорт-трек, і вони з радістю приходять кожного дня на заняття. Приходити діти почали у нас тільки з цього року, тому що нам, благо, адміністрація виділила удачне час, 4 години, і вони к нам приходять з будь-якого віку. Можуть прийти і з 5 років, а можуть і з 15. Я дивилася відео, як катаються в шорт-треки, і мені дуже подобалося, я захотіла цим займатися. Валерій Харламов наголошував, що основний резерв дітей – це фігуристи в минулому. І це дуже добре, адже на ковзанах стояти можуть, падати не бояться. Залишилось тільки техніку засвоїти. Наприклад, 14-річна Марія Узакова на чемпіонаті Європи виборола перше місце. Мені подобалось, в принципі. Я думаю, что не буду первой, даже не сомневаюсь на такие успехи. А вот получилось, что тренера тоже не думали, что я буду первая. А вот так вот сложилось, что на одной дистанции я заняла первое место. А раньше Мария была фигуристкой. Я просто раньше занималась фигурным катанием, и вот пришлось бросить. И потом меня друзья позвали на шорт-трек, понравилось мне. Я решила дальше заниматься. У тренерів є чіткий план підготовки спортсменів, виконання якого вони вимагають від кожного учня, незалежно від віку та рівня майстерності. Коли як? Буває, що складно, буває, що ні. А що найскладніше? Найскладніше, мабуть, їздити на техніку. Тренуємося, у нас кожен раз різні тренування. Моя тренування, найлюбіша, це длина, там, де ми їздимо багато кругів. Постоянно я більше люблю длинні дистанції. У нас самые різні тренування. Вначале перед льдом ми приходимо за час до льда, підготовлюємо свої коньки, потім ми йдемо, так сказати, на суху тренування, де виконуємо спеціальне упражнення або общі. Потім у нас 2 часа льда. На льду ми виконуємо різну роботу. Це може бути длительне катання, або спринт. Или просто по контуру тренировки, упражнения. Все возможно, в зависимости от того, к чему мы готовимся, каким соревнованиям, такие у нас тренировки. Тренер Наталія Свячкова ще старається боротися зі страхом спортсменів. Через те, що спорт досить небезпечний, розвинути швидкість можна до 50 км на годину, і засоби безпеки, ми вже вияснили, не дуже захищають, навіть досвідчені спортсмени побоюються викладатися наповну. Ми учимо їх падати. Страшно, когда они падают в кучи и друг друга режут. Но на самом деле это бывает не так часто. Это уже очень взрослые на больших скоростях, а детям это не грозит. Тож боятися нічого. Краще прийти і спробувати. Як, наприклад, це робили учасники Олімпійського уроку у Києві. В сентябрі місяці, посвященному Дню фізкультурника, ми, так сказати, представили наш вид спорту стендом. І я вам скажу, що було маса желающих ознакомиться, узнать, где у нас проходят занятия, узнать, действительно, какая экипировка.
какие лезвия, какие ботинки, какие средства для заточки коньков. Это было все очень интересно и порадовало то, что люди, в принципе, знают, что такой вид спорта существует и, в принципе, желают хотя бы прийти посмотреть. Поговоримо детальніше про інвентар. У шорт-треку є свої стандарти. І добре, що вони хоч не змінюються так часто, як у лижників. Для спортсмена високого класу ботинки делаются по индивидуальному заказу, слепок по ноге делается, и потом делается ботинок. И лезвие, пара лезвий тоже стоит приличных денег. И здесь как бы не индивидуально, есть фирма определенная, на сегодняшний день это Maple, которая, так сказать, пользуется весь мир. Есть просто модификации этих лезвий. Определенные требования к шлему защитному, опять-таки, который прописан в Международной Федерации, к перчаткам, которые одеваются на руки, наколенникам. То есть это есть определенные требования. Нужно учитывать все. Здесь и инвентарь должен быть хороший, подготовлен к каждой тренировке. И качество льда, и сама форма спортсмена. Ну, это специальные перчатки, чтобы можно было ложить левую руку на лед, потому что мы входим в поворот, и когда скорость большая, мы ложим руку на лед. Ну, это специальные перчатки, которые сделаны при помощи бокситного клея. Так вот. На жаль, екіпіруватись спортсмени повинні власним коштом. Тож у дитячих школах допомагають батьки, а перспективним спортсменам допомагає і федерація, і міністерство, і Національний олімпійський комітет. Роблять, що можуть для досягнення спільної мети – олімпійської перемоги. У нас, в принципі, всі спортсмени і спортсменки дуже перспективні. Я скажу так, що якщо б іноземці узнали, в яких условиях і як ми тренуємося, то вони б просто за голову взялись. А если наших спортсменок и Софию, и всех остальных, и ребят в том числе, и девочек поставить хотя бы на месяц в те условия, в которых тренируется любая сборная команда иностранная, то я считаю, что мы бы просто с закрытыми глазами попадали бы в 32 лучших и не имели бы никаких проблем. А ось кто точно не має проблем, це наша гордість шорт-треку Марія Долгополова. Ще до поїздки до Інсбруку Марія й уявити не могла, що буде стояти на п'єдесталі пошани. Для неї Олімпіада почалася з розминки в індивідуальному виступі. Марія фінішувала сьомою. Та на старті у змішаній естафеті спортсменка принесла Україні третє срібло юнацької Олімпіади. Разом зі своїми партнерами по команді, представниками Китаю та Великобританії, Марія стала другою. Втім, зі своєї сторони ковзанярка зробила вагомий внесок до цієї нагороди, адже розуміла, що представляє свою країну. Відповідальність була перед всією країною. Було дуже приємно. Мені хороші друзі попались в команді. З ними зразу знайшли общий язик, подружилися. Після приїзду Марії до Харкова на неї та маму чекав приємний сюрприз. Харківське відділення НОК подарувало дівчатам книгу про олімпійський рух в Україні та культуру спорту, а також інші приємні дрібнички з олімпійською символікою. Прийшло сообщення, приглашення поучаствовать в конкурсі «Олімпіада навколо нас», от которой проводилась Національним олімпійським комітетом України. Естественно, я прийняла участь. Суть була в тому, щоб виложити фотографію з олімпійськими кольцями. Поскольку у меня дочка спортсменка и имеет отношение к Олимпиаде, у меня есть такие фотографии. Естественно, я их выложила и выиграла поощрительный приз. Я думаю, я помогла маме победить в этом конкурсе, потому что я участвовала в Олимпийских играх, и она туда тоже приезжала, в Инсбрук. Ну и мы там вместе гуляли, тоже проводили время вместе. Марія запевнила, що на Харківщині шорт-трек став досить популярним видом спорту. Особливо після її тріумфу на Олімпіаді. У мене багато друзів, які займаються спортом. Із школи навіть є, які узнали, чим я займаюся, захотіли займатися теж цим спортом. Спросили у мене, пішли там теж к тренеру, поспрашували і почали займатися. Так що, я думаю, в Харкові багато людей, які займаються спортом. Отже, ковзанярський спорт таки живе в Україні. Олімпіада в Сочі вже не за горами. Ми бажаємо нашим спортсменам удачі та перемог на змаганнях. І традиційно на завершення напутнє слово від віце-президента Федерації ковзанярського спорту України Віктора Харламова. Дуже багато у нас не знають, що таке від спорту шорт-трек. И поэтому, возможно, сейчас, когда наши спортсмены попали на Олимпийские игры, у меня к вам большая просьба ко всем. Пожалуйста, смотрите, радуйтесь за нас, болейте за нас и пожелайте нам всего самого-самого наилучшего на предстоящих Олимпийских играх в Сочи.
Спасибо.